У Мукачеві відбулася 65-та позачергова сесія міської ради. Були присутні на ній 25 депутатів, а на порядок денний винесено 7 питань. Будуть зміни по доповненому порядку денного. Якщо немає, то пропонуємо порядок денний затвердити цілком. Прошу почати. На сесії було прийнято остаточне рішення про добровільне приєднання 6-го населеного пункту до Мукачівської міської ОТГ. Це село Дерцен. Було розпочато процедуру реорганізації Дерценської сільської ради шляхом приєднання до Мукачівської міської ради. Мукачівська міська рада вирішила: перше, почати процедуру реєстрації Дерценської сільської ради, місце знаходження вулиця Раковці 70. Село Дерцен, Мукачівський район Закарпатської області, шляхом приєднання до Мукачівської міської ради. Друге, Мукачівська міська рада є правонаступником цього майна, права та обов'язки Дерценської сільської ради. Цим рішенням третє, пропонується утворити комісію відповідно до реалізації Дерценської сільської ради. 25 проти, другого немає, рішення прийнято. В апараті виконкому введено посаду виконувача обов'язків старости Дерцена. Ним став Юлій Матей, який до цього був дерценським сільським головою. Обіймати посаду він буде до перших виборів старости Мукачівської міської ради міської об'єднаної територіальної громади. Пропонується внесення зміни у штатні чисельність виконавчих органів Мукачівської міської ради. Зокрема, в апараті виконавчого комітету до міської ради ввести посаду старости Дерцена, одна штатна одиниця. У центрі надання адміністративних послуг виконавчого комітету вести посаду старший інспектор на штатна одиниця. Питання обов'язки старости в селі Дерцен Мукачівського району Мукачівської Закарпатської області покласти на Матея Юлія Юрійовича, який здійснює повноваження Дерценського сільського голови до її об'єднання. Було визначено чисельність виконкому та затверджено його персональний склад. Пропонується визначити кількість членів виконавчого комітету у кількості 21 чоловік і включити у склад виконавчого комітету Матія Юлія Юрійовича, виконавчого обов'язки старости села Дерцен. На завершення сесії було визначено, що Мукачівська міська рада є правонаступником всього майна, прав та обов'язків Дерценської сільської ради.